Шановні громадяни, подільські рятувальники вкотре звертаються до вас щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах. За минулий тиждень на території Подільського району виникло 24 пожежі, з яких 19 пожеж саме в екосистемах. За минулу добу на території Подільського району виникло 7 пожеж площею понад 12 тисяч метрів квадратних. Звертаємось до вас, аби ви не спалювали сміття та суху рослинність, тим самим не провокували пожежі на відкритих територіях. Пам'ятайте, що це заборонено законом. Найменшим покаранням за скоєння такого правопорушення є штраф, а найбільшим може стати кримінальна відповідальність, якщо дим від даних пожеж буде перешкоджати видимості нашим Збройним силам України. Пам'ятайте, що в жарку погоду навіть необачно викинутий сірник чи недопалок може провокувати пожежу великих масштабів. На території нашої держави були випадки, коли під час пожеж сміття чи сухої рослинності люди гинули чи отримували травми. Більшість громадян вважає ці пожежі досить невинними. Проте дані пожежі можуть спричинити дуже тяжкі наслідки як для здоров'я та життя громадян, так і для майна, а також нашого довкілля. Окремо хочеться зупинитися на темі пожежна безпека під час збору врожаю. На жаль, в нашому районі ми вже маємо пожежу на полях зернових, тому хочемо нагадати всім, як керівникам сільськогосподарських підприємств, так і звичайним громадянам, декілька правил пожежної безпеки під час жнив. Перш за все, пам'ятайте, що забороняється палити на полях та поблизу них. Забороняється спалювати після жнивні залишки та стерню. Також вся зернозбиральна техніка, яка виїжджає на поле, повинна бути в справному стані та обладнана первинними засобами пожежогасіння. Місця прилягання полів до лісосмуг, степових смуг, автодоріг чи залізниць повинні бути обкошені та оборані завширшки не менше 4 метри. Саме виконання цих елементарних правил допоможе зберегти врожай та принесе максимальну користь під час цього, особливо пожежонебезпечного періоду. Тому бережіть навколишнє середовище, не спалюйте сміття та суху рослинність. Користуючись нагодою, також хочемо нагадати декілька правил безпеки у літній період. Зараз жарка погода і всі шукають прохолоду на водоймах. Тому нагадуємо, що обирайте безпечні місця для купання, слідкуйте пильно за дітьми, не вживайте алкоголь під час відпочинку біля водойм, адже вживаючи алкоголь, ви втрачаєте пильність. І пам'ятайте, що ми перебуваємо в країні, де йде війна, тому реагуйте на сигнали «повітряна тривога» і негайно проходьте до укриття, отримавши таке повідомлення. Бережіть власне життя та здоров'я.